Парламентський день продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада. Вечір. Добре». Залишається буквально 10 хвилин до початку вечірнього пленарного засідання пленарного вівторка. Я нагадаю, що сьогодні під час ранкового засідання було ухвалено лише єдине рішення. Верховна Рада допустила підрозділи, надала дозвіл, аби допустити підрозділи Збройних сил інших держав на територію України протягом цього року, аби взяти участь у багатонаціональних навчаннях. Моїми гостями є Ігор Алексєєв, народний депутат, який представляє позицію Народного фронту, Сергій Міщенко, народний депутат позафракційний. Панове, я вітаю вас у нашому прямому ефірі, який відбувається відразу з кулуарів Верховної Ради України. Отже, з приводу сьогоднішніх ухвалених рішень, спочатку обговоримо позитивне те, що було підтримано відповідне питання із питання законопроекту, що стосується питань нацоборони та національної безпеки. Важливе рішення набрало більшість голосів у сесійній залі, аж 263 народних депутати проголосувало за. Прошу по черзі висловитися з приводу сьогоднішнього ухваленого рішення. Напевно, треба висловитися за неухвалення рішення, тому що зрозуміло, чому парламент більшістю підтримав це рішення, тому що війська НАТО повинні бути присутні на території України і навчати наших військових, як же там бути в майбутньому, згідно вже з рішенням парламенту змін до Конституції. Але я хотів би сказати про ті рішення, які сьогодні не відбулося, тільки одне рішення. Чому? Ну, по-перше, цілий день блокували чорнобильці. Скоро у нас 26 квітня, роковини Чорнобильської трагедії, але сьогодні до них ніхто не вийшов. До цих чорнобильців, які вимагали поставити закон 44-42, який вирішує їх проблеми. Потім говорили вчора на Погоджувальній раді про те, що будуть внесено проєкт постанови про, і це Парубій сказав, про те, що буде внесена постанова, узгоджена постанова про незаконні доплати Київобленерго і всіх енерго, які вказали в платіжках, нових платіжках на, за електроенергію доплати за так звані коефіцієнти, зимні коефіцієнти. То, що зараз тема номер один, сьогодні цього немає, але депутати вимагають цього поставити. Сьогодні питання йде про те, щоб створити тимчасову слідчу комісію, спеціальну тимчасову слідчу комісію, це зовсім інше, з приводу Укроборонпрому. Скандалу навколо Укроборонпрому. Пане Ігоре, от, власне, дійшли ми до цього скандалу, оскільки ми вже розпочали з питання нацбезпеки і оборони, це також у розрізі саме цього блоку питань. І розпочалося, по суті, сьогоднішнє засідання з виголошення відповідної заяви, якщо я не помиляюся, від фракції «Батьківщина» з приводу журналістських розслідувань в Укроборонпромі. Які можуть бути подальші кроки, адже багато вже пропозицій сьогодні лунало в сесійній залі, навіть блокувалася парламентська трибуна, навіть оголошувалася перерва в роботі парламенту, що завадило, по суті, ухвалити більшість законопроєктів. Я додам до свого колеги, тут безумовно, колега сказав з певною негативу, я відзначу позитивну річ про те, що... Не хотілося починати з позитиву, так. Рішення ухвалене щодо допуску абсолютно правильно, вірне, не могло бути іншого рішення, і дуже правильно, що змогли об'єднатися і відкинути абсолютно всі політичні інсинуації, політичні перепони і розбірки в цьому питанні. На питанні оборони, на питанні безпеки країни не може бути жодної питань, і це було б дуже поганим сигналом. А знаєте, я б також додав певну рису негативу. І у мене, наприклад, сьогодні є сумніви, що ми дійдемо, і у нас будуть голоси до законопроекту щодо посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства. А законопроект, який ініційований урядом, який підтримує наша фракція, законопроект, який підтримує Міністерство внутрішніх справ, який дає багато відповідей на ті зловживання, які можуть бути в виборчому процесі, які посилюють відповідальність. І тут є, знаєте, чисто з юридичної точки зору один великий мінус наших зволікань. Згідно кримінального кодексу, будь-які законодавство, яке посилює відповідальність, будь-яке законодавство, яке встановлює діяння, не має зворотньої дії в часі. А враховуючи, що ми з кожним днем фактично це відкладаємо,
то розуміємо, що ті правопорушення, які за цим законом могли бути кваліфіковані як злочин і як підкуп виборців, він законна агітація, а без ухвалення цього законодавства воно фактично залишається поза розглядом. Тому зволікання з ухваленням цього закону – це фактично підігрування маніпуляціям, підігрування фальсифікаціям. Пане, ви обоє тут юристи. От, власне, з приводу закону про підкуп виборців, посилення кримінальної відповідальності, адже на сьогодні є закон, він діє, головне його сьогодні виконувати, і самі ж народні депутати кажуть, що він непоганий, то які гарантії, що відповідне рішення було буде ухвалено про посилення відповідальності, що цей закон буде виконуватися? Ви знаєте, мені легше говорити про це, тому що я депутат-мажоритарщик, і в 2012-2014 році на собі особисто відчув, як мої опоненти використовували підкуп виборців. Але кримінальних справ майже не було, а якщо і були, то вони потім десь, десь зникли. На пальцях можна буквально перерахувати. І після виборів, зразу в 2014 році, я подав цей законопроект про відповідальність, посилення відповідальності за підкуп виборців. Але чомусь він зник, він є. Сьогодні інші вносяться. А чому тоді, коли я вніс 5 років тоді, ніхто не про це не говорив? Внесли зараз перед самими виборами, розуміючи, що його ніхто не прийме. А якщо і приймуть, то до другого читання він просто не встигне. А якщо навіть і встигне, то президент може і не підписати його. Тому, от чесно кажучи, ми завжди говоримо перед виборами про депутатську недоторканність, про зняття її, да? Про те, щоб підсилювати щось. А чому в цей час не працювали? Чому в 2014 році не працювали? Чому на виборах на територіальних громад, коли відбувалися підкупи, не працювали? Зрозуміло, що сьогоднішній день владі вигідно мати той закон, який є. У нас одна кримінальна справа в Одеській області, в Одесі, коли жінка отримала 5 років. 5 років ув'язнення. Це на всю країну один підкуп. Да що ви смієтеся про те, що якийсь там закон що змінить? Повинні і по цьому закону, який правильно сказали, є. Давайте всіх посадимо на 5 років. Нащо ще підсилювати? На 5 років достатньо. А навіть якщо і буде ухвалено відповідний законопроект у сесійній залі, відповідний закон, пане Ігоре, на вашу думку, наскільки він істотно буде відрізнятися від нині діючого? От які там норми пропонуються? Давайте будемо говорити крок за кроком. Спочатку повинно пройти перше читання, до другого читання буде допрацювання. В чому ж суть? В чому головні тези законопроекту? Так. Ніхто ж не просто не каже, ось є у нас один склад злочину, ми просто там посилюємо відповідальність там на 2 рази, в 3 рази. Мова ж не про це. Багато діянь з об'єктивної сторони, які ми розуміємо, що підпадають під маніпуляції, під фальсифікації, за діючим законодавством просто не є злочинним діянням. І тут якраз криється всі деталі. Не питання в тому, що за діючим законом там 5 років позбавлення волі, а уряд пропонує 10. Абсолютно не про це. Суттєво розширюється тлумачення об'єктивної сторони. І ось в чому основні тези цього законопроекту. Якщо ми прийдемо чим швидше до цього законопроекту, чим швидше його ухвалимо в першому читанні і дамо законодавчій процедурі допрацювати до другого і підійдемо до фінального голосування, тим швидше ми будемо говорити, що дійсно в цій країні ми хочемо боротися з фальсифікаціями, маніпуляціями. І дуже важливо, що уряд, до речі, не сьогодні, не вчора, а рік назад зареєстрував цей законопроект в парламенті. І він Але паралельно з урядом законопроектом є ще 3 депутатські. Не проблема. Кожен має право на розгляд, кожен буде обговорений, і там, де буде підтримка, звичайно, знайдеться. Але об'єктивно, урядовий законопроект не є найбільш фаховим, найбільш змістовним, і звичайно, по ньому конструктивніше працювати. Навіть якщо сьогодні дійде справа до цих законопроєктів, який ви варіант будете більше розглядати? Да мені все рівно, який варіант, чесно вам скажу. Мені головне, щоб процес був. Навіть той варіант, який ніякий не буде підтримувати. У нас же ж є законодавство. І тому що то, що мій закон був 5 років назад, урядовий, який не цей розглядається, а той, який зареєстрований в понеділок. В цей понеділок зареєстрований. Той, який був раніше, тобто це не має ніякого значення. Тобто вашої немає ініціативи. Да, тут немає. А чомусь його, мого законопроекту, тут немає. Питання це в шашечках. Да? Тобто питання не їхати, а в шашечках. Мені головне буде результат. Якщо навіть цей закон не приймуть, покажіть мені таких жінок, яких засудили за 5 років по всій країні на цих виборах хоча б. Не одну, а всіх. І тому ми будемо розказувати про розширення, про звуження, про все що інше. На сьогоднішній день є закон, який дозволяє, і є приклад одного вироку по всій країні, де це засуджено. Чому не взяти людей, які зараз беруть анкети, за це беруть гроші по 1000 гривень, їх не брати
і не садити в тюрму. Чому зараз цього не можна робити? От мене це для мене нонсенс. Але під час виборів зрозуміло, що коли будуть підкуп, прямий підкуп виборців, коли будуть кидати бюлетені в урну, от тоді я побачу після цього, скільки таких людей буде притягнуто до відповідальності. Незалежно від того, по цьому закону чи по новому. На 5 чи на 10 років. Пане Ігоре, на вашу думку, от що потрібно, щоб зрушило з місця, все ж таки закон запрацював, хоча б нині діючий? Колега правильно каже про відкриті речі, коли йде прямий підкуп. А ось в чому основні, в чому підступність і недоліки законодавства? Ось такі, як ми кажемо, збір анкет, це не кримінальне злочин, це не кримінально каране діяння. Тому ті речі і ті нюанси, які зараз працюють на цій кампанії, які працюють там рік назад, це ж не прям не факти конкретно прямого підкупу, де там передаються бюлетені. Зараз це не за чинний закон це не передбачає. А ось зміни до законодавства, які якраз розроблені урядом, щоб максимально розширити всі можливі механізми і дати оцінку таким їм, якраз цей законопроект направлений. Тому я думаю, що буде абсолютно правильно і вірно і справедливо відійти від голослівних заяв, хто за чесні вибори, хто проти фальсифікації, а поставити законопроект на голосування, і тоді ми вже побачимо, хто за, а хто просто на словах розповідає про прозорість виборчої кампанії. Повертаємося до цього скандалу навколо корупційних схем в «Укроборонпромі». Інформація Гладковського, заступника секретаря РНБО, вже президент позбавив повноважень на період слідства. Власне, він говорить про те, що мається відповідні спецслужби, правоохоронні органи перевірити не лише його, а попереднього екс-міністра оборони Гриценка, екс-прем'єра Юлію Тимошенко, і звинувачує, власне, їх у критичному стані армії 2014 року. Як парламент може втрутитися у це розслідування? От, власне, ви вже згадали по ТСК. Наскільки є шанси, що ця група може бути створена? Пане Ігоре, по черзі, будь ласка, тепер прошу з вас. Знаєте, я все ж таки акцентував увагу, що в даній ситуації повинні перш за все працювати правоохоронні органи. Державне бюро розслідування, Національне антикорупційне бюро. Якщо є факти, вони, будь ласка, встановлюють істину, розслідують і дають праву оцінку тим діям і тим подіям, про які ми говоримо. Я думаю, що в першу чергу потрібно звертатися до діяльності правоохоронних органів. Але в Верховній Раді так чи інакше багато ТСК вже створювалося з приводу тих чи інших резонансних питань. Прошу, пане Сергію. У мене інше запитання. А у нас є незалежні правоохоронні органи, які, скажімо так, не впливають на політичні процеси чи не підіграють одним чи іншим? Я впевнений, вся країна бачить, що у нас таких правоохоронних органів немає. Тому, навіть після реформ? Так, після реформ. У нас, на жаль, на сьогоднішній день, тим більше, коли йдуть президентські вибори, у нас концентрація політикуму в діяльності судів, правоохоронних органів дуже зашкалює. І тому, от подивіться соціологію, як люди довіряють правоохоронним органам і судам. Так, оце все, більше нічого не треба говорити. Проте, тому так, да, тут Ігор правий в тому, що вони повинні це робити. Але чи зможуть, чи не зможуть. І тому і існує парламентський контроль, щоб створювати такі комісії. Але питання, я так і не зрозумів, це тимчасова слідча комісія, чи це тимчасова спеціальна слідча комісія. Це дві різні речі. Тому що в другому випадку, згідно Конституції 111 статті, це вже початок імпічменту президента. Я розумію, панове, вам дякую. На жаль, на щастя, розпочинається вечірнє пленарне засідання. Сергій Міщенко, Ігор Алексєєв були гостями нашого прямого включення з кулуарів Верховної Ради України. Отже, залишайтеся на каналі Рада. Далі вечірнє пленарне засідання. Будьте з нами, не перемикайтеся.